На хабарі 1600 євро затримали старшого інспектора митного посту на українсько-словацькому кордоні. 42-річний митник організовував злочинну схему по імпорту цінностей без сплати обов'язкових платежів. За надання таких послуг він вимагав неправомірну вигоду від учасника бойових дій. Затримали хабарника оперативники Нацполіції та слідчі військової прокуратури. За фактом корупційної діяльності відкрито кримінальне провадження. На даний час митника затримано. Оперативники управління захисту економіки перевіряють причетність інших працівників митниці до корупційної діяльності.